Буцнів – село, що простелилося на правому березі річки Серед. Як і більшість українських сіл, приховує архітектурні пам'ятки неймовірної краси. Маємо славетний віадук, який при в'їзді до нашого села ви можете побачити, дуже гарний міст, який побудований в кінці 19 століття. Також в нашому селі є гарний костел, який побудований родиною Севратовських, також з кінця 19 століття. Наш храм побудований 1744 році. Віадук – це міст, який призначений для подолання ущелин, ярів. У світі таких споруд існує багато. Навіть в українських Карпатах є декілька віадуків. У Тернопільській області таких мостів лише два. Один з них – у селі Буцнів. Буцнівський віадук є дивовижним шедевром кінця 19 століття. Хоча під час Першої світової війни міст зруйнували, згодом відновили. Проект для цього розробив український інженер Балабан. Будівельні роботи, які тоді вела польська фірма, тривали лише кілька місяців. Тоді ж фірма дала гарантію мосту на 80 років, тобто до 2010-го. Та все ж Буцнівський віадук стоїть й досі і тішить своєю красою та величністю око не лише місцевих мешканців, але й туристів. Ще однією пам'яткою Буцнева є костел, зведений за кошти одного із колишніх власників села Теодора Серватовського. Проект для нього розробив відомий львівський архітектор Юліан Захаревич. Костел мав стати родиною-усипальницею для сім'ї Серватовських. Вітражі, спроєктовані Захаревичем, були зроблені австрійською фірмою. Вівтарі створила польська школа дерев'яного промислу. Спочатку костел мав дзвіницю, але до наших днів вона не збереглася. Проте це не позначилося на красі архітектури. Нині костел має назву «Церква апостолів Петра і Павла». Хоча з історії відомо, що на село не раз нападали татари, а його визначні пам'ятки зруйновувалися, Буцнів і досі є місцем цікавих архітектурних знахідок та української історії. Буцнів, він є наповнений і дихає історією, дихає цією славою українського народу і всіх тих, хто жив в тому часі на наших землях. Про історію храму непорочного зачаття Пречистої Діви Марії й інші пам'ятки села Буцнів дивіться у наступних сюжетах.